У жовтні відзначається Всесвітній день боротьби з раком молочної залози. Ця недуга займає перше місце в структурі онкологічної захворюваності та смертності серед жінок у світі. В Україні щорічно реєструється понад 14 тисяч нових випадків раку грудної залози, і близько третини хворих жінок помирає. Згідно даних Національного інституту раку, в Україні лише 60% жінок виліковуються після діагностування цієї хвороби, бо йдуть до лікаря надто пізно. Адже на ранніх стадіях рак грудей може не викликати ані болю, ані симптомів. Однак в половині випадків пухлину можна визначити на дотик, ще на стадіях, коли її можна усунути. Черкащанка, яка вважала себе повністю здоровою, після перегляду телепрограми про рак молочної залози, обстежила себе і несподівано під пахвою знайшла ущільнення. Це виявилося пухлиною, і їй довелося довго лікуватися. Відтоді вже минуло 20 років, і з того часу вона присвятила себе тому, що підтримує жінок з подібним діагнозом, а здорових закликає до самообстеження. Продовжить історію Вікторія Скубацька. Років тому черкащанки Тамара Баранецька та Ольга Литвиненко навіть не знали одна одну. Потоваришувати їм допомогла спільна недуга – рак молочної залози. Про те, що хворіє, пані Ольга дізналася через програму, яку транслювали по телевізору. Бачу лікаря, який розповідає, що треба пульпірувати не тільки молочну залозу, а і підмишечну частину тої сторони, де ви боїтеся, що у вас то сталося. От. І якраз в мене підмишечній стороні було вже дуже там така з розміром сливи. Я моментально побігла до лікаря. І хоч поборола хворобу пані Ольга 20 років тому, втім продовжує допомагати іншим жінкам, які страждають від цієї недуги. Підтримує їх психологічно і не дає опускати руки. Це не саме страшніше в житті. Тобто я навпаки кажу, дівчатки, якщо ви вже попали сюди, в лікарню, і вам, ну, скажімо так, вища сила, хто на що вірить, Господь Бог, ну, це вже в кого яка віра в це є, от, вас сюди направив і вам вже зробили операцію, значить, вам дан шанс на те, що ви маєте жити далі. Не зневірилася у собі після встановленого діагнозу і черкащанка Тамара Баранецька. Жінка зазначає, що через постійну зайнятість не було часу сходити до лікаря. А коли одного разу після пальпації знайшла новоутворення, то мерщій побігла до мамолога. Коли пішла на першу хімію, лягла на кушетку, все зробили, мені поставили капельницю, дзвонить чоловік, ну що ти там, поїхали. Кажу, почали. Ну, каже, з Богом. Ну і все. Пролікувалася. От, і все виявилось добре. Вселяє віру і пані Тамара в інших, адже вже понад 10 років очолює громадську обласну організацію «Я не сама». Вони спільно із пані Ольгою надихають жінок, які перенесли операцію раку молочної залози, боротись за своє здоров'я та повноцінне життя. Я вважаю, що це просто чудово, що такі історії мають гарне завершення. Однією з головних формул успіху, за даними Національного інституту раку, це встановлення точного діагнозу на ранніх стадіях. Не зволікайте. До речі, на рак грудей хворіють не лише жінки, а й чоловіки. Що треба знати про цю недугу? Як її виявити? Яка техніка самообстеження? Та як часто потрібно проходити мамографію? Запитаємо гостя ранку на Суспільному. Це Денис Помінчук, мамолог, онкохірург, лікар вищої категорії, кандидат медичних наук. Доброго ранку. Доброго ранку. Пане Денисе, у мене виникло питання таке. Дивіться, знаємо, що рак молочної залози – найпоширеніше онкологічне захворювання у світі. Чому саме цей різновид? Чому саме молочна залоза? Це дуже складне питання, але ж це не саме поширене. Саме поширене – це рак легень, і ми це пам'ятаємо. А якщо взяти жінок, то так, дійсно, у жінок це на… Тобто це саме серед у жінок, жінок, серед жінок, серед жінок. Це найпоширеніше захворювання серед жінок і займає перше місце в структурі онкологічної захворюваності саме у жінок в усьому світі. Але чому саме молочні залози? Це через дітородну функцію? Чи... Це дуже складне питання. Ми не знаємо відповідь на неї. Тобто достеменно ніхто ще не... Добре, ніхто а є, не є якась статистика про те, хто частіше хворіє? Ті жінки, які народжували, або ті, які не народжували? Дійсно, така статистика є у світі. І вважається так, що якщо жінка
не народжувала дитину до 30 років, то ризик виникнення раку молочної залози в неї підвищується аж в два рази, тобто на 100%. Тому ми... Я встигла, вибачте. Тому є інша статистика. Ми дуже добре знаємо, що на рак молочної залози найчастіше хворіють жінки у розвинутих странах. Угу. І жінки у странах Азії майже не хворіють, тому що до 30 років вони народжують 5-6 дитин. А в розвинених странах будують кар'єру, тому так зволікають? Будують кар'єру, і якщо середній вік першонароджуваних в Україні років 10 тому складав 27-26 років, то на сьогоднішній день це 33-34 роки. Це вік і середній вік народження і в Європі. Тому ми маємо такий показник на захворюваність. Тобто молочна залоза – це орган у жінки, який повинен працювати. І основна функція – це годування дитини. Якщо жінка не народжує, то звідси і є ось такі проблеми, що можуть виникати пухлинні процеси, тому що орган не виконує свою функцію. Ми ще поговоримо про те, хто знаходиться у зоні ризику зовсім скоро, але зараз ви сказали про те, що одні з тих, хто знаходиться у зоні ризику, це жінки, які не народжували, або жінки, які народили після 30 років. Але у Дарини Брикайло троє дітей, і саме вона народила вчасно, так як до 30, до 30, але почула діагноз свій – рак молочної залози. Дарина нині знаходиться у стані ремісії, і вона стала співзасновницею благодійного фонду, який допомагає онкохворим жінкам. І Дарина з нами зараз на прямому зв'язку. Доброго ранку, Дарина. Дякую, що долучилися до нашої розмови. Розкажіть, будь ласка, як ви дізналися про свій діагноз? Я дізналася про нього у 2016 році. На той момент мені було 33 роки. У мене народився нещодавно третя дитина, третій син. Я його, на жаль, не змогла годувати грудьми, тому що проходжувала лікування від антибіотиками. Я просто не пам'ятаю, що саме я лікувала. І в мене було, тобто я не годувала грудьми, і в принципі нічого мене не турбувало, але трошки пізніше я знайшла ущільнення. Воно не було схоже на те, яке ми звикли, тобто ми звикли якесь там, як кісточка, тобто щось таке має бути щільне. В мене не було такого щільного, я звернулася одразу до лікаря профільного, онколога, мамолога і хірурга. Мені ставили різні діагнози, від застою молока до фіброаденом. Але десь, мабуть, півтора року я просто ходила до лікаря, тобто мені виписували якісь ліки, каплі, здається, мазі. І саме діагноз мені поставили десь роки через два, вже рак молочної залози. Тобто, ну, якби в моєму випадку, мабуть, було недогляд лікарем. Тобто, можливо, не була б та друга стадія, можливо, була б перша стадія, тобто, можливо, було б трошки раніше звернення моє до профільних спеціалістів. Я знаю, що ви зараз перебуваєте у стані ремісії і продовжуєте лікування. Що прогнозують лікарі? Чи прогнозують те, що можна від цього вилікуватися зовсім? Ну, моє лікування, мій тип раку – це гормонозалежна пухлина. І моя ремісія почалася з моменту операції. Тобто в мене не було лікування хіміотерапії або променевої терапії, але… Ось вже 4,5 роки я приймаю гормонотерапію, і по-першому, ну, коли тільки почала лікування, мені прогнозували 5 років на гормонотерапії, а зараз продовжили її до 10 років. На жаль, мій тип раку може рецидувати через 10-15 років, тому говорити про повне одужання поки що я не можу. Але, в принципі, ну, якби я вважаю себе майже здоровою людиною. Чому? Тому що, в принципі, я веду звичайний спосіб життя. Єдине, що в мене є щорічне обстеження. Тобто, ну, якби моє лікування – це одна таблетка на день. І, в принципі, я вважаю, що це, ну, нормальний, звичний стан звичної людини.
Ну і хотілося б те, що ще сказати про те, що багато жінок не звертаються до лікарів, тому що бояться, що лікування буде занадто дороговартісним, і вони просто не зможуть собі його дозволити. Що могли б порадити таким жінкам, де ви, власне, теж брали кошти на лікування, тому що це досить дороговартісні процедури? Що б я хотіла сказати? По-перше, мабуть, страхи не стільки про дороговартісність, а скільки про методи лікування. Тобто, якщо ми говоримо про рак молочної залози, жінки дуже бояться, що це буде видалення грудей, або навіть такі речі, як алопеція, тобто випадення волосся. Тобто, бояться, мабуть, самого лікування, аніж вартісності. Звичайно, це лікування дороговартісне. І в моєму випадку гроші збирали всім світом. Тобто мені допомагали і друзі, і знайомі, і незнайомі. Тобто велика кількість людей. Але наразі вже за 4 роки відбулося дуже багато змін. І дуже багато ліків можна отримати безкоштовно. Тобто лікування, воно буде вже не настільки дороговартісним, тому що перша лінія лікування – це перші лінії хіміотерапії, їх можна отримати безкоштовно. Ми говоримо про дороговартісні ліки, це ті, які сучасні вже, ну, третього там або четвертого покоління, це імунотерапія. Тобто наразі, так. Я не лікар, так? Тобто я просто про те, що лікування, ну, дуже дороговартісне, це вже не перша лінія лікування. Тобто можна обійтися не такими великими грошима, як нам здається. Ну і ось ви, як співзасновниця благодійного фонду, як саме ви допомагаєте жінкам, онкохворим жінкам, які потрапили в подібну ситуацію? По-перше, ми інформуємо. Ми дуже багато часу витрачаємо на те, щоб проінформувати жінок, не тільки жінок, так, всіх українців про те, що таке рак, що не треба боятися, що треба робити, які алгоритми дій. Ось наразі в цьому місяці ми проводимо інформаційну кампанію стосовно раку молочних залоз, і ми зробили плакати дуже гарні. Ми зробили сайт, який, на якому можна отримати інформацію стосовно, де лікуватися. Ми говоримо про міфи, які існують, і ми їх спростовуємо або підтверджуємо. Тобто та інформація, яка є у жінок, ми про неї, ну, в головах у жінок, ми про неї говоримо, чи то є інформація вірна. Ми проводимо групи підтримки. Ми розробили проект «Рівний консультант в онкології». Це та людина, яка пройшла лікування і пройшла навчання із психологами, може надати допомогу тій людині, яка тільки зіштовхнулася із діагнозом. Ми проводимо такий проект, як Goodbye Hair. Це коли тільки почули діагноз і проходить хімітерапію. Ну, наразі просто у нас були жінки, почалися процес випадання волосся. Ми проводимо такий, ну, таке маленьке свято для неї. Ми її стрижемо, робимо макіяж, гарні фотографії. Тобто в неї залишається дуже позитивний досвід від цього процесу. І це не викликає такі негативні емоції. І, мабуть, найголовніша наша робота – це адвокація, це представлення прав інтересів перед державою. Тобто ми державі озвучуємо ті проблеми, з якими стикаються онкопацієнти, і ми контролюємо виконання всіх необхідних моментів для пацієнта. Дякуємо, Дарино, дякуємо, що долучилися до нашого ефіру і розповіли про ту місію, яку виконуєте, і те, як підтримуєте онкохворих жінок. Дякуємо. Ну, ми повертаємося до нашої студії. У нас гостя Денис Помінчук, мамолог та онкохірург. Пане Денисе, ми тільки що почули історію мами 3 дітей, так, яка перебуває в ремісії, яка створила організацію, яка займається адвокацією та допомогою жінкам, яким також поставили подібний діагноз. Ми багато говоримо про жінок, але ж ми знаємо, що рак молочної залози може спіткати і чоловіка. Чоловіки природньо не мають, так, дітородної функції. Чому ж тоді в них виникає це захворювання? Дійсно, таке захворювання чоловіків ми зустрічаємо, але ж це дуже рідкісне захворювання. Воно спостерігається десь 1 на 300 випадків раку молочної залози у жінок. І найчастіше ми спостерігаємо це захворювання у чоловіків, у яких в анамнезі є таке захворювання, як гінекомастія. Тобто в ембріогенезі, коли дитина в утробі матері,
знаходиться у жінок грудна, і грудна залоза закладається і у чоловіків, і у жінок. Але ж у чоловіків вона регресує, а у жінок під час юнацтва вона розвивається. Але ж у ряду випадків у чоловіків зберігається цей зачаток. І якщо грудна залоза у чоловіків присутня, то є ризик виникнення раку малогрудної залози і у чоловіків також. Ну і всю практично у всіх джерелах, які ми досліджували з теми молочної раку молочної залози, ми бачили про те, і там говориться про те, що цю недугу можна вилікувати, якщо діагностувати її на ранніх етапах. І ось, напевно, тут важливо сказати про те самообстеження і про обстеження взагалі, як діагностику. Так, діагностику, як жінки, ну і чоловіки, так, теж як дайте ми дізналися. Алгоритм. Як дійсно, правильно дійсно, да, це дуже важливо, і ми завжди про це говоримо і на всіх ефірах, і на консультаціях з жінками, що найважливіше у цьому захворюванні, навіть не захворювання, для жінок це регулярне обстеження. Наряду з самообстеженням. Це різні поняття, але ж, да, тобто, що важливо пам'ятати жінки? Да, що після 20 років кожна жінка повинна приходити на обстеження. Яке саме обстеження? Це УЗД молочних залоз, тобто ультразвукове дослідження, плюс консультація у профільного спеціаліста, тобто у мамолога. Тому що інколи не може навіть діагностичні методи виявити якусь проблему, яку ми іноді бачимо своїм зором. Тобто лікарі, тобто ми говоримо так, УЗІ плюс огляд мамолога до 40 років. Після... Як часто треба? Один раз на рік. Цього достатньо, якщо немає якоїсь проблеми. Якщо ця проблема існує, лікар розкаже жінці, з якою регулярністю вона повинна приходити на консультацію. Після 40 років у всіх розвинутих і нерозвинутих странах існують скринінгові програми, коли жінки потребують вже дослідження мамографічне. Воно також виконується один раз на рік, і це жінки повинні пам'ятати, тому що саме вік жінки є теж фактором ризику. Тобто сама стать жіноча – це фактор ризику, і вік. Найбільша кількість захворювань ми зустрічаємо, після 45 років. Але ж весь світ після 40 років призначає мамографічне дослідження плюс огляд у спеціаліста. Це дуже важливо, оця комбінація дослідження плюс огляд. Да, тому що не завжди діагностичні методи дозволяють виявити патологію, таку як виділення. Ми ніколи не можемо при діагностиці побачити на ультразвуці чи на мамографії виділення. Але це є дуже важливим симптомом при деяких захворюваннях. Тому це дуже важливо. Але ж є групи ризик. От сьогодні у нас в гостях була дівчина, молода, рожавша, яка рожала дітей. Але є генетичні фактори, які теж є факторами, да, мутації в генах. І ми сьогодні вже знаємо про них. Такі жінки потребують більш детального до обстеження. І саме, що є найголовнішим, це рання діагностика. Якщо ми виявляємо захворювання на нульовій або першій стадії, це майже 100% жінка виздоровлює. Давайте наостанок коротко. Який алгоритм самообстеження для жінок, перш ніж вони потраплять на щорічне обстеження до профільного спеціаліста, як вони можуть самостійно так себе обстежити? Але ж все наоборот. Навпаки, так. Спочатку діагностика у спеціаліста. Спеціаліст на своїй консультації повинен розповісти жінці, як правильно самообстежити. Да? Тому що жінка не може обстежувати себе, не розуміючи що в неї в залозі. Норма це чи патологія. Тому спочатку діагностика, потім самообстеження. Самообстеження – це дуже проста процедура, яка виконується жінкою один раз на місяць. Да? Ми беремо грудну залозу як циферблат
годинника, пальчики на центр циферблату і починаємо пальпувати, як на піаніно грати. Да? З центру циферблату на 12 годин, на 1 годину, 2-3. Угу. Я жінкам говорю, якщо ви... Важливо не шукати, а важливо запам'ятати, як виглядає ваша нормальна молочна залоза. Угу. Жінка повинна розуміти, що в неї все добре після обстеження. І потім раз на місяць запам'ятати своїми руками, пальцями, як виглядає норма. Тому що іноді жінки приходять на консультацію, Денис Леонідович, все, помираю, у мене тут я щось нащупала, все, я вже начиталась, вже жити не хочу. А ти дивишся, а це нормальна залозиста долька, яка перед менструацією набрякла, і вона спостерігається як якесь вузлове ущільнення. Да? Тому це дуже важливо регулярно приходити до лікаря і ось на предмет того, що це дуже дороговартісне лікування. Так ось в Америці вже порахували, скільки коштує лікування нульовою, першою, другою, третьою стадією раку. Так ось нульова та перша стадія – це фактично хірургічне лікування. Угу. Да? Тобто а ось уже друга, третя, четверта стадія – то це тривале хіміотерапевтичне, променева терапія і так далі, і тому подобне. Тому це дуже важливо своєчасно виявити це захворювання. Ось основна мета, да, і жінок, і лікарів – коли ми шукаємо цю патологію. Ми дуже вам дякуємо за те, що ви завітали до нас і дали такі цінні поради про те, як самообстежуватися, про те, скільки разів на рік і в якому віці треба починати, в якому віці треба переходити вже на інші обстеження. Будь ласка, любі пані, давайте стежити за власним здоров'ям і не боятися відвідувати лікаря. На студії був Денис Помінчук, мамолог та онкохірург.